Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді монета під назвою «Сміливість бути ЮА». Вона присвячена сміливості української нації. Українцям, які без зброї в руках зупиняють танки, виходять на мітинги в окупованих містах, відстоюють свою самоідентичність та незалежність, рятують вдень та вночі людей і тварин, під обстрілами, без світла, без води, невтомно та щоденно працюючи заради майбутнього, заради життя, заради розвитку нашої держави та перемоги. Бо Україна – це країна сміливих людей. Монета була випущена до Дня Незалежності України 23 серпня 2023 року. Випускалась з них зільберу в сувенірних упаковках. Тираж таких монет становить 75 тисяч. Та в сріблі. Тираж 5 тисяч штук. Аверс срібної монети майже весь дзеркальний. Як сказав Андрій Пишний, ця монета особлива. Вона присвячена не якійсь особистості, події чи чомусь матеріальному. Вона присвячена українському народу. І щоб це підкреслити, вони зробили поверхню монети дзеркальною. Піднесіть її до обличчя, побачте себе, відчуйте себе частиною незламної української нації. На аверсі монети розміщено стилізовану композицію, що символізує Україну, образ якої втілено в символі тризуба, що перебуває на вістрі часу, сучасних трендів, суспільних процесів, уваги світу та творення нової світової історії. На дзеркальному тлі розміщено лезо, угорі малий державний герб України. Унизу праворуч вертикальний напис «Україна», рік карбування 2023 та номінал 10 і графічний символ гривні. На реверсі монети на дзеркальному тлі розміщено стилізовану композицію, що символізує феномен сміливості та героїчного спротиву українського народу. У центрі композиції зображено зірку, що засяяло новою надією, завдяки неймовірній відвазі та рішучості українців, яка зруйнувала непорушний ідеологічний міфічний камінь-бетон непереможності російської армії, навіюваний російською пропагандою усьому світу протягом багатьох десятиліть. У центрі вертикальний напис «Сміливість бути. ЮА». Ось так виглядають реверси монет в порівнянні. Срібна трошки більша і зірка з позолотою. Аверси теж схожі, але срібна монета має матовий ніж на дзеркальному тлі, а монети з нейзельберу навпаки – дзеркальний ніж на матовому тлі. І різні номінали – 10 і 5 гривень відповідно. В сертифікаті у нас, як завжди, опис монети українською та англійською мовами та характеристики монети. Ось така вийшла чудова, символічна, пам'ятна монета. Напишіть, як вам такий дизайн, чи хотіли б ви її собі придбати, чи, можливо, вже придбали. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.